Миколаєві повідомили про замінування кількох об'єктів. Тенісистка Леся Цуренко зіграє в турнірі у Бірмінгемі. Доброго ранку, в ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сімнадцятого червня до поліції надійшов повідомлення про мінування зоопарку, кількох культових споруд Миколаєва та міжнародного аеропорту, що в Новоодеському районі. На зазначених об'єктах працювали служби екстреного реагування. В Миколаївському зоопарку про мінування дізналися о 9:30, говорить адміністраторка закладу Раїса Коваль. Одразу ж почали евакуацію персоналу та відвідувачів. Під'їхала патрульна постава поліції і нам повідомила, що зоопарк замінірований. Хвилин 30 усі покинули територію зоопарку, під'їхали ще поліцейські машини, МЧС. Співробітників зоопарку 63 чоловіка вийшло і 44 відвідувачі. На території зоопарку працювали кінолог з собакою. Це вже другий епізод з мінуванням цього об'єкту протягом місяця. Миколаєвець Євген Чуприна каже, не знає, що робити, чекати закінчення перевірки чи змінювати свої плани. Ідіотів вистачає? Ідіотів вистачає. Я припускаю, що це не зовсім нормальні люди, скажімо так. З якою метою це робиться, мені також не зрозуміло. Політичних мотивів я тут взагалі не бачу, комерційних тим паче. До чого тут взагалі зоопарк? Це місце відпочинку для людей. Хуліганство, пустощі, незручності для людей, адже ми прийшли просто відпочити. О 10:56 перевірку закінчили, вибухівку не виявили. В зоопарк почали впускати відвідувачів. Також евакуйовували людей з храмів Миколаєва. В соборі Касперівської ікони Божої Матері, що на Садовій, про мінування сповістили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Було дуже дивно, йшла служба Божа, якраз читали Євангеліє. Люди стояли, слухали Євангеліє. Ми побачили людину, яка йде до вівтаря. Хоч перша була думка зупинити людину, але він сказав, що замінували храм, і ми, звичайно, були шоковані і послідували його наказу звільнити храм. Зразу була трохи паніка людей. Тепер вже більше заспокоїлися людей, але зразу, звичайно, страх, знаєте, все одно бере свої. Всередині було десь, напевно, людей 60, десь так біля 70. На території не було нікого, тому що всі були в храмі, бо тривало якраз богослужіння. Загалом у Миколаєві перевіряли інформацію щодо замінування культових споруд у всіх районах. Інформація не підтвердилась в жодній з церков міста. Щодо мінування міжнародного литовища, станом на 11-ту годину телефоном говорить директор аеропорту Федір Барна. У нас сьогодні вихідний день по регламенту, аеровокзал вже зачинений. Це під відеоспостереженням. Люди евакуйовані всі, працівники. Всі заходи безпеки прийнято. Поліція на місці, МЧС на місці, чи чекаємо зоотехніки. Обшуки на всіх об'єктах закінчились о 16-й, коментує речниця Нацполіції Марина Калина. У результаті обстеження вказаних об'єктів і прилеглої території жодних предметів або пристроїв, які б могли становити загрозу життю і здоров'ю громадян, не виявлено. Подію внесено до єдиного обліку і є доба для прийняття рішення. Катерина Балєєва, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, ефективні повідомлення про мінування у Миколаєві та області розпочались 27 травня з Національного університету імені Адмірала Макарова. Протягом наступного тижня анонім повідомляв про мінування готелів, Южноукраїнської атомної електростанції, греко-католицького храму та зоопарку. Аналогічні ситуації простежуються по всій країні. Олексій Джаянін, керівник підрозділу Служби безпеки України, розповів, хто зазвичай повідомляє про замінування. Особи, які перебувають дуже часто у вагоному стані, спині. Далі йдуть клієнти, котрі навесні або восени здійснюють змінування, це, скажімо так, психічні хворі. За даними Служби безпеки України, найбільше повідомлень про замінування у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та Львові. Зокрема, в торговельних центрах, аеропортах, лікарнях, вокзалах та метро. Цьогоріч в Україні розкрили 129 справ. Якщо перший раз від 2 до 6 років позбавлення волі, а за повторний прояв від 4 до 8. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко сьогодні, 18 червня, розпочне виступи на турнірі серії «Прем'єр» у Великобританії, який триває з 15 до 23 червня у місті Бірмінгем.
32-й номер світового рейтингу зіграє проти 80-ї ракетки планети представниці Великобританії Дженніфер Брейді. У разі перемоги українка зустрінеться з переможницею матчу між австралійкою Ешлі Барті та хорваткою Донною Векіч. Нагадаємо, призовий фонд турніру Nature Valley Classic складає 1 600 000 доларів. І на цьому ранковий блок новин на Йомиколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!